Роми, на захист цього народу стають чи не усі правозахисні організації світу, переконують ці люди, найменш захищені, адже в них немає власної держави, немає своєї влади, яка б про них дбала та допомагала вирішувати ті чи інші питання. Однак, нерідко і стиль життя ромів створює неабиякі незручності для оточуючих їх людей. В кінці березня та на початку квітня сталися два випадки, коли невідомі палили та нищили стихійні поселення ромів у Києві. Українські правозахисники впевнені – це неприпустимо. Вони написали відкриту заяву до Генерального прокурора України, міністра внутрішніх справ та Київського міського голови з вимогою знайти і покарати винних у свавільних нападах на ромів. Українські правозахисники неабияк стурбовані ситуацією, яка склалася навколо поселень ромів. Лише у столиці нещодавно сталося два підпали їхніх жител. 31 березня горів табір у Святошинському районі Києва, а 5 квітня – поселення неподалік озера Нижній Тельбин. Правозахисники кажуть, всього на цих територіях проживало близько 300 ромів. Більшості жителям районів таке сусідство явно було не до вподоби. Люди скаржилися на сміття, яке роми накопичували біля своїх хатин. Звинувачували їх у постійних крадіжках. Декому просто не подобалося, що вони бродять поруч вулицями. Випадки, які в нас є і в Одеській області, і в Харківській, які сталися і в Житомирській, і Черкаській, які були декілька років тому, і в тому році в Полтавській, вони нам свідчать про високий рівень сприйняття ромів в нашій країні. І це надзвичайно боляче. То спочатку ромам стали погрожувати місцеві активісти. Тим, хто здався під таким тиском та погодився виїхати, навіть купили квитки і посадили на потяг. А от людей, які вирішили все ж залишитись, переконали вогнем, впевнені фахівці. До того ж, вони мають версію, чому столичних ромів взялися так активно відправляти подалі. Правозахисник Аркадій Бущенко на своїй сторінці у Фейсбук пише. Як правильно святкувати різноманітність? Треба почати з зачистки ромських поселень заради естрадного конкурсу. Можна подумати, що європейці не бачили наметових містечок. На фоні подібних дій офіційне гасло Євробачення «Святкуємо різноманітність» виглядає знущально, а погроми стихійних поселень ромів і представників інших національностей здатні знищити позитивний образ України в очах світової громадськості. На такі кричущі випадки вже відреагувала і Рада Європи. Спеціальний представник генерального секретаря з питань ромів звернувся у своїй заяві до Київської ради. Я закликаю Київраду припинити виселення ромських громад і забезпечити адекватні компенсації для тих, хто вже виселений, відповідно до вимог міжнародного права. Звертаючись до міжетнічної напруженості в населеному пункті, запобігання її подальшого розповсюдження має бути головним пріоритетом для міської ради. Омбудсман та десятки правозахисних громадських організацій також склали заяву. Її вони адресують як столичному меру, так і міністру внутрішніх справ та генеральному прокурору. У заяві фахівці проводять аналогію із подібними зачистками у 2012 році перед чемпіонатом з футболу. Вигнати ромів, щоб вони не мозолили очі туристам – не вихід, переконані правозахисники. От це точно не вихід. А прийти і запитати, які у вас проблеми, що вам потрібно, давайте разом ми їх спробуємо вирішити. Я думаю, що можна було. Така радянська показуха нічого не вирішить, адже роми нікуди не зникають, просто переселяються в інший район. На думку експертів, влада має провести ретельне розслідування, покарати всіх винних та, зрештою, знайти правомірне компромісне рішення.